Це вулиця наукове містечко, що на острові Хортиця. Якщо зазирнути у двори, то перше, що кидається в око, це діряві сміттєві баки та брудний контейнерний майданчик. Мешканці тутешніх будинків неодноразово звертались до різних інстанцій. Сьогодні розтрощені контейнери замінили. Проблема была в том, что баков не хватало, баки были поломаны, мусор вываливался с них. То есть еще, конечно, проблема в том, что у нас нет дворника, и этот мусор, который переполнял баки, уже был на низу. Когда мусор забирает машина, тоже он валяется на полу, никто его не убирает, собаки разносят, и опять-таки во дворі у нас грязь. Працівники компанії «Вельтум Запоріжжя» забирають старі баки з майданчика. Нові встановлюють з боку вулиці, аби сміття більше не накопичувалось у дворі. Ми зараз будемо забирати старі контейнери, везти на базу. Там будемо приводити їх в порядок, ремонтувати, і я не буду далі служити. Ну, старі прийшли вже в негодність. Дуже багато погорело контейнерів, попалили. Пластикові. Зараз міняємо на нові, оцинковані. Замінювати старі контейнери почали восени минулого року. За цей час встановили 1300 нових. У компанії кажуть, поступово замінять усі баки у місті. Сьогодні буде замінено в районі 30-40 контейнерів, тобто по часу, як ми встигнемо. Сьогодні ми знаходимося на научному городку. Заміна буде проведена всіх контейнерів баків житла тут і деяких юр-адресів. І також буде на 8-му поселку теж замінені контейнери. Генеральний директор підприємства розповів, виконувати планову заміну контейнерів заважають дії вандалів. Ми б і раніше це зробили, але проблема в чому? Проходять поджоги контейнерів. І за вихідні, наприклад, нам сожгли 4 контейнери. 2 контейнери в Коммунаровському районі, 1 в Вознесеновському і 1 в Шевченковському районі. Поэтому нам приходится тот контейнерный парк, который мы планировали выставлять планомерно по городу, да, приходится его, к сожалению, брать и ставить на те точки, где были хорошие контейнера, но вандалы нам их просто взяли и утилизировали. З приводу кожного випадку вандалізму підприємство спрямувало відповідну заяву до поліції. Денис Кузнецов, Віталій Подолян, ТВ5.